У вересні 2014 року Донецька обласна рада прийняла рішення про ліквідацію Слов'янського дитячого будинку «Тополюк». Далі почалась нескінченна судова тяганина. Колектив та директор боролися за життя закладу. Нагадуємо, на думку обласного департаменту освіти, будівля закладу непридатна для занять. Та й дітей замало. А це, в свою чергу, роздутий штат і великі затрати. Крім того, у департаменті посилались на процес оптимізації системи дошкільної освіти. Наприкінці 2015 року стало відомо, що «Тополюк», незважаючи на чисельні суди, все ж закриють. Я приступила до виконання обов'язків 16 жовтня 2015 року. Тобто це пройшло небагато, зовсім часу. Я дізналася про цю проблему «Тополька». Поїхала туди, зустрілася з колективом, який ще там був, зустрілася з директором. Пояснила ситуацію, як я бачу її вирішення. Отже, назад повернення немає. «Тополюк», як такий дитячий будинок, є зліквідований. Тож «Тополюк» закрили, і місцеву громадськість почала турбувати подальша доля будівлі, що залишилась після закладу. Деякі активні члени громади навіть особисто прийшли на прийом до директора департаменту освіти Донецької ОДА. Мовляв, досі у будівлі, що простоює, не створено нового закладу. Не важливо, як він буде називатися і в яку структуру він буде преобразован. То ли це буде реабілітаційний центр, то ли це буде дитдом, то ли ще щось. Ну, треба щось робити. Департамент освіти чи обласна адміністрація ніяк не може вкладати кошти у це приміщення, оскільки процес ліквідації не завершений. Залишається справа в документальному. Здати архів, а це може тільки директори, працівники, там, здати всі документи у різні організації, там, податкову і так далі, і тому подібне. Отже, це треба пришвидшувати. Я думаю, що все-таки якимось чином, якщо це не зробить директор, то це вже зробимо, напевно, ми, забравши будь-які повноваження у цієї людини. Вихованці закладу наразі знаходяться у Краматорському гайку. Натомість у будівлі «Тополька» повинні створити навчально-реабілітаційний центр. Отже, у департаменті зазначили, як тільки завершиться процес ліквідації, одразу буде організовано новий заклад. Кошти у бюджет 2016 року закладено. Далі там буде методичний навчальний такий реабілітаційний центр для дітей з різними нозологіями. Це буде такий реабілітаційний навчальний заклад з психологічною, з методичною, з реабілітаційною допомогою цим дітям. Якийсь короткий період, наприклад, на реабілітації вони можуть знаходитися, якщо це потрібно, скажімо, приїде з області дитина з батьками, та, і потрібен довший термін реабілітації, ну не день, не два, так? Звичайно, вони там зможуть перебувати, але це не буде місце постійного перебування. Місця постійного перебування у нас є, і ми можемо розширювати такі можливості уже існуючих інтернатних закладах. У «Тополька» працювали понад 60 педагогічних та технічних працівників. Дехто, чия спеціальність відповідає вимогам нового закладу, зможуть знайти роботу у центрі. Втім, більшість працівників «Тополька» все ж підуть до центру зайнятості.